програми на даний час в перехідний період, це починаючи з 7 листопада, було практично звільнено з органів внутрішніх справ 343 чоловіка. В цю кількість входить практично різні категорії. Це люди, які пішли за власним бажанням, без скороченням штатів, люди, які пішли за станом здоров'я, які по пенсійному віку. І також є категорія людей, які були звільнені по негативу. Тобто ці люди, це був той варіант, той шанс, коли ми могли повністю проаналізувати і почистити наші ряди від елементів, які дискредитували себе як працівник правоохоронного органу. Всім іншим працівникам було надано можливість, вони написали рапорти на переведення в поліцію. Але, як було анонсовано нашим міністром внутрішніх справ і головою Національної поліції України, що у нас буде відповідний перехідний період в поліції, ми будемо практично, всі працівники всіх підрозділів пройдуть відповідні тестування, атестації відповідно до свого рівня по кваліфікації. І ці люди, які пройдуть ці всі тести і атестації, будуть переведені в поліцію, отримують значки, посвідчення. Як було анонсовано, що до кінця 2016 року практично працівники можуть носити форменний одяг, використовувати посвідчення і подібне. Що стосується нового закону, який введений 7 листопада по роботі ДАІ, на даний час ДАІ працює у нас в нормальному повсякденному режимі. Вийшли на вулиці патрулювати і працівники нашого управління Державтоінспекції. Я думаю, що проблем на дорогах у нас не буде. Був відповідний певний такий період, це 1-2 дня, коли відповідно йшло перепризначення і підписання відповідних наказів, щоб дії працівників саме Державтоінспекції були законною, і потім не виникало питань, коли б складались відповідні документи при оформленні того або іншого ДТП. На даний час нами прийнято рішення, ми навпаки, ми не то, що скоротили, ми практично ввели на сьогоднішній день в кожному відділі і відділенні додаткові посади, і ми маємо навіть самі менші відділення наших районів будуть мати мінімальну кількість працівників Державтоінспекції. Це 4 співробітника, а в більших відділах аж до 10. З цією метою, щоб вони забезпечили профілактику і охорону, ну не охорону, а безпеку дорожнього руху на дорогах і в районах. В самому апараті у нас відповідно є взвод ДПС, рота ДПС, яка налічує 96 чоловік, які будуть забезпечувати як до виходу на вулиці патрульної поліції, також безпеку дорожнього руху і забезпечувати діяльність наших постів. Це Маневичі, Цумань і Любомель. І, крім того, у нас є управління Державтоінспекції, адмінпрактики відповідні, які будуть займатися оформленням ДТП і забезпечують також безпеку дорожнього руху в місті Луцьку. Тут теж до 28 чоловік у нас по управлінню. Тобто я говорив, сказав би те, що немає чого на даний час нам хвилюватися на те, що у нас не буде забезпечуватись безпека на дорогах, і хвилювань для цього немає. Ну, я на даний час вам не скажу, яка буде зарплата, бо я її ще не отримував і працівники не отримали. На даний час, як було анонсовано, на перехідний період вона відповідно буде збільшена відповідно розмір посадових окладів, звання і вислуга. Це на перехідний період. Відповідно, коли люди вже пройдуть цю атестацію і здадуть тести, при отриманні значка поліцейського, відповідно, буде йому нараховуватися премія.